Візуальні новели – дуже популярний жанр відеоігр у Японії. Релізи новел у 2006 році у Японії становили 75% від усіх релізів для ПК. Ще років 10-15 тому цей жанр був чимось суто японським та дуже рідкісним для заходу. Але поступово жанр набрав обертів і в інших країнах, а дедалі більше японських новел отримують релізи англійською мовою. Але з візуальними новелами ви знайомитесь частіше, ніж вам здається. Багато аніме створюються за мотивами візуальних новел, і про це ви могли навіть не здогадуватися. Кланат, Fate Stay Night, Коли плачуть цикади, Коли плачуть чайки, Фрукт Грісаї, Little Busters, Амагамі SS, Air, Steins Gate, F – усе це візуальні новели, які отримали аніме-адаптації. Цей список можна продовжувати ще дуже довго, і як бачите, часто це досить якісні та популярні аніме. Звісно, можна відверто сказати, що свою золоту епоху жанр пережив у нульових, і зараз як і хітових японських новел стало менше, так і їх аніме-адаптацій. Але саме для цього ми тут. Давайте визначимося, що таке візуальні новели. Це такі інтерактивні ігри з купою тексту і, як правило, статичними спрайтами та бекграундами. Впливати на події можна, роблячи певні вибори за сюжетом, і зазвичай таких виборів не надто багато, але вони можуть нести важливі наслідки. Тобто такі ігри відрізняються від нам звичних, бо майже не мають геймплею. Взагалі все набагато складніше, і основний прикол у тому, що щоб зрозуміти, що таке візуальні новели насправді, треба або багато в них грати, щоб зрозуміти природу жанру, або просто знати їх історію, чим ми будемо й займатися. Взагалі, термін Visual Novel – це західний термін для загальної назви усіх японських адвенчур з певними особливостями. В Японії іноді використовують термін Ноберюгейму, але частіше все ж таки японці звикли більш конкретно називати жанр гри. Наприклад, бішоджу геймо, жанр у якому гравець може спілкуватися з дівчатами, мабуть, найчисленніший представник ігор, які на заході можуть називати візуальними новелами. І це також досить широкий і розмитий термін. Тож, як ви розумієте, сам термін Visual Novel теж має багато інтерпретацій, але ми приблизно уявляємо, що саме це за ігри. Наприклад, гра, де головний герой вчиться у школі і спілкується з дівчатами, та може вибрати одну з них і намагатися з нею почати стосунки. Є також Отомо новели, де головною героїнею буде дівчина, а довкола кілька хлопців на вибір. У кожного персонажа є своя історія, свій характер, який розкривається на так званому руті персонажа. Рут – це гілка, бо історія побудована розгалуджена. В залежності від виборів гравця історія зрушить на ту чи іншу гілку. Але гілки – не обов'язковий елемент жанру, бо є лінійні візуальні новели, де гравець просто поринає у історію з музикою та візуальним супроводом, але ніяк не може на неї вплинути. Звісно, романтичними історіями тут все не обмежується. З жанром трохи розібралися, тепер треба зрозуміти, з чого все починалося. Візуальні новели вважаються піджанром пригодницьких ігор, тобто адвенчі. Але західна ігрова індустрія та японська пішли трохи різними шляхами у розвитку пригодницьких ігор. І для того, щоб вам була зрозуміліша різниця, давайте спочатку подивимося на те, що коїлося на заході. Спершу на розум може прийти думка, що жанр візуальних новел виник як розвиток Interactive Fiction, що дослівно можна перекласти як інтерактивна художня література. Поняття дуже широке, але пізніше воно знайшло більш зрозуміле значення – текстові адвенчури. У нас це могли називати текстові квести. У нас взагалі адвенчури часто називали квестами, мабуть через купу серій ігор, які називались щось там «Квест від Сієра». В іграх жанру Interactive Fiction гравцеві необхідно було лише читати текст, в якому описувалася подія, і потім писати якусь команду, щоб просунути сюжет далі. Наприклад, watch, read тощо. Таким чином гравці отримували літературний твір, у якому могли взяти безпосередню участь. Першою відеогрою такого жанру вважається Advent, вона ж пізніше названа Colossal Cave Adventure, і з'явилася ще 1975 року.
У грі головний герой, тобто пан Читач, досліджує таємничу печеру у пошуках скарбів і такими нехитрими командами переміщався по печері. На шляху, звісно ж, замальовуючи карту, інакше як ще запам'ятати всі ці стіни печер. Причина, через яку цей жанр став дуже популярним, досить проста. У той час персональні комп'ютери ще були не в змозі виводити на екран кольорові зображення, та й взагалі показували лише текст. Ба більше, монітори були настільки дорогими, що дешевше було дозволити собі телетайп, такий принтер замість монітора, який видавав текст на стрічці паперу. Успіх Colossal Cave Adventure сприяв розвитку жанру Interactive Fiction, і незабаром подібні ігри почали дуже добре продаватися. Це було популярним у США, відповідно, й ігри були англійською. В нас же цей жанр не здобув популярності, тому що коли в Україні з'явилися комп'ютери, вони вже були більш потужними і на них можна було пограти у Doom, тож було якось не до цього. Ще й англійську треба було знати. В Японії цей жанр також не був настільки популярним, бо його було складно створити через японську абетку, яка потребувала багато пам'яті для символів, а ще більш детальних шрифтів та багато місця на екрані для відображення іерогліфів. Але декілька подібних ігор все ж таки існувало. Був у ті часи в Японії такий популярний щотижневий журнал про комп'ютери під назвою Gekkan ASCII, тобто щотижневий ASCII. ASCII, якщо ви не знали, це так позначається ось ця символьна графіка, яка повністю побудована лише з символів, які можна було ввести на клавіатурі. Як і водиться, до такого журналу завжди був якийсь додаток з корисним програмним забезпеченням, часто яке робили саме працівники журналу. І от раз на рік, 1 квітня, його редактори випускали жартівливий пародійний журнал «Щорічний ASCII». Усі розміщені статті та рекламні оголошення були пародіями та жартами, але всі програми на додатку працювали. І от у 1982 році на такому додатку до пародійного журналу, а саме на касеті, вийшла перша текстова адвенчура у Японії – Omotesando Adventure. Гравець тут бере на себе роль редактора провального комп'ютерного журналу, який намагається проникнути в офісну будівлю ASCII, поки вона закрита у вихідний день, щоб саботувати журнал і позбавити його популярності, даючи журналу гравця можливість посісти його місце. Якщо гравець досягає успіху, його підвищують до головного редактора. Розроблена ця гра була двома редакторами, які працювали в ASCII – Сугухо Такаші та Хідекі Акіями, і отримала назву Omotesando Adventure, оскільки так називалася вулиця, на якій на початку 80-х був розташований офіс ASCII. Але хоч гру розроблено в Японії, вона була повністю написана англійською мовою, тому що, як я й казав, складно робити текстові адвенчури під японську абетку. Omotesando Adventure була першопроходцем, оскільки це була перша японська пригодницька гра будь-якого роду. Хоча пізніші ігри могли мати більший вплив на японський пригодницький жанр, Omotesando була грою, яка представила концепцію пригодницької гри багатьом людям у Японії. І немало розробників майбутніх ігр казали, що вперше познайомилися з цим жанром саме завдяки цій жартівливій грі. Через рік журнал випускає другу текстову адвенчуру Minami Ayoname Adventure. Тут події відбуваються у майбутньому, а саме у 2001 році. Журнал ASCII став неймовірною успішною багатомільярдною корпорацією, а головному герою знову треба її якось дискредитувати, тому треба пролізти особняк ніндзі. Чомусь. У якості покращення була введена міні-карта, яка дозволяє бачити навколишню ситуацію кольоровими літерами, але гра все одно була англійською. Отак от у вигляді жарту автор журналу познайомили з новим жанром та надихнули купу японців на створення власних пригодницьких ігор. Скоріш за все, його автори мали доступ до західного комп'ютера та бачили, що відбувається на заході, тому і вирішили зробити щось подібне. Вони і надалі продовжували робити жартівливі ігри, але у нас будуть більш цікаві представники цього жанру. До речі, журналу ASCII ви можете подякувати за один софт, про який точно хоча б один раз чули, а можливо навіть користувалися. RPG Maker створили саме автори цього журналу і почали розповсюджувати його в Японії разом з ним. Програма пізніше стала дуже популярна і існує понині, розвиваючись під кермом вже інших розробників. На цій програмі була зроблена величезна кількість хітових ігор. І якщо хочете відео про розвиток програми для створення ігор RPG Maker, то пишіть у коментарі, там цікаво, і почалося все ще з 88-го року. Ну окей, ось ми маємо багато тексту,
В основі гри сюжет і можливість впливати на історію, тобто це в теорії вже дуже схоже на візуальну новелу. Залишилося додати графіку і бажано кольорову. Звісно ж, це не єдині складові візуальної новели, і недостатньо сказати, що це просто книжки з картинками, але це вже таке питання більш філософське. На щастя, прогрес було не зупинити, персональні комп'ютери ставали дедалі популярнішими, більш дешевими та водночас потужнішими. Топ-3 домашніх комп'ютера – це NEC PC 8801, Sharp X1 і вийшовший вже наприкінці року Fujitsu FM7. У всіх були доволі схожі характеристики, і вони могли відтворювати кольорові картинки і мали таку прийнятну роздільну здатність. Також у 82-му році виходить нова модель від NEC PC 9801, яка мала роздільну здатність 640х400, що було набагато більше, ніж у західних комп'ютерів того часу, що якраз підходило для відображення японського тексту. Незважаючи на те, що комп'ютер став відомий своєю високою роздільною здатністю, відсутність апаратних спрайтів і мізерна відеопам'ять призвели до того, що ігри мали тенденцію бути більш повільними. Це у свою чергу вплинуло на дизайн ігор, тому японські комп'ютери стали відомі рольовими та пригодницькими іграми з деталізованою кольоровою графікою, які згодом перетворилися на візуальні новели. На початку 80-х років комп'ютерні пригодницькі ігри почали набирати популярність у Японії. Коли я позначав рамки жанру візуальних новел, то забув згадати один важливий момент. Більшість візуальних новел спрямовані на дорослу аудиторію, або, просто кажучи, це хентай. Як тільки у чоловіка з'явилась можливість щось малювати, то самі знаєте, що він намалював першим. Тож, чому б для початку не простежити розвиток таких дорослих ігор на просторах персональних комп'ютерів? Я все буду цензурити, не хвилюйтеся, це можна дивитися навіть дітям. І самі розумієте, тут така буде графіка, що не бійтеся, коротше. Вікіпедія нам каже, що першою відеогрою із зображенням еротики була Night Life 82-го року випуску. Але я все ретельно перевірив і з'ясував – це брехня. 1981 року на японському персональному комп'ютері Sharp MZ80K було випущено гру Yakuken, засновану на одноіменній реально існуючій грі. Це щось типу японської варіації каменя-ножиці-паперу, тільки на роздяганні. Вона вже реально вважається першою відеогрою з оголенням, але це, звичайно ж, не точно. Бо цей комп'ютер був ще 78-го року випуску і підтримував лише текстове виведення графіки з роздільною здатністю 40х25 символів, тому еротика там була вельми відносною. І дьоргати пісю на таке, напевно, було дуже складно, хоча покоління початку 80-х це не зупиняло. Раніше згадана Night Life, що вийшла на NEC PC 88, містила в собі лише якийсь набір ілюстрованої камасутри, і нічого спільного з новелами немає. Та й взагалі нічого особливо цікавого із себе не представляє. А ось на FM7 у той час вийшла одна з перших ігор з анімешною графікою – Lolita Yakuken. До цього комп'ютери не могли видавати графіку такої якості, і розрізнити там якийсь стиль малювання було в принципі неможливо. Тому це можна було вважати таким проривом. Через рік гру портували і на NEC PC 88, і саме на цю версію ми зараз і подивимося. Як ви зрозуміли з назви, це теж гра на роздяганні. Графіка набагато приємніша, завдяки потужнішому комп'ютеру вже можна було чітко розгледіти анімешну дівчинку. І так, у цій грі нам доведеться роздягати Лолі, сподіваючись на рандом і тикаючи на цифри 1, 2 і 3. Якщо вам пощастить, вона зніме з себе якийсь одяг. Якщо не пощастить, у вас забирають сердечко. Втрачаєте усі сердечка, кінець гри. І якщо у вас удача прокачана до 10 або ви користуєтеся емулятором із сейстейтами, то можливо вам вдасться повністю роздягнути Лолю і отримати величезне сердечко на весь екран. Але замість завантаження другого рівня, або надпису The End, або якоїсь нагороди, ви отримуєте лише перелякану Лолю і повідомлення про те, що головного героя заарештували. Game over. Хороший життєвий урок багатьом лолікончикам. Це трохи багато кажу про японців, які першу ж еротичну гру, яку роблять, зробили ось такою. Звісно, не виключено, що анімешні ігри виходили і до цього, проте про них нічого не відомо. У ті часи ігри могли випускатися або в малих кількостях копій, або поширювалися через місцеві варіанти інтернету типу BBS, тому кожен мамкін програміст міг щось випустити подібне, і десь воно все загубилося в аналог історії. Ще була гра Denchi Tsuma no Yuwaku, випущена наприкінці 82-го року. У перекладі українською це «Спокушання домогосподарок».
По суті, це RPG. На початку вам рандомно генерують характеристики, включно з витривалістю як фізичною, так і психологічною, і початкову кількість грошей, після чого ви ходите квартирою, стукаєте у двері та сподіваєтесь, що вам відчинять двері якась відчайдушна домогосподарка і, не знаю, дасть солі чи що. Що там у сусідів питають? Не знаю, ніколи до сусідів не ходив, я ж не божевільний. У грі можна робити безліч корисних дій, як от відкривати щось, бити, віддавати, брати, говорити. Ну і звісно ж, засадити. Ви можете спробувати засадити в стіну, двері, привида, якудзу. Стоп, що тут відбувається? Чому мені дорогу перекривають якісь привиди, і від них можна відкупитися? Піднявшись аж на 4-й поверх, стукаючи в усі двері, а витривалості все менше, мені нарешті відчинила двері якась жіночка і без зайвих умовлянь дозволила з нею переспати. Але це мені дуже пощастило, тому що взагалі тут потрібно завойовувати прихильність дівчат, спілкуватися з ними, говорити компліменти або підкуповувати, якщо з харизмою у вас не дуже. І за умови належної завзятості та знання японської мови, то ви можете досягти своєї мети. Або якщо вам пощастить, як мені. На щастя, список основних дій у грі англійською, тому можна навіть трохи розібратися. Хоча, хто взагалі при здоровому глузді намагатиметься кадрити дівчат у грі 82-го року? Здається, я щось не те роблю зі своїм життям, так? Наступна гра, на яку варто звернути увагу, називається Джоші Рю Панік, що перекладається як «Паніка у жіночому гуртожитку» 83-го року випуску. Тут головний герой намагатиметься врятувати свою викрадену дівчину, і робити це йому доведеться в жіночому гуртожитку. Тут є безліч виборів про те, куди піти і що зробити, а також є діалоги, хоча вони не дуже схожі на те, що ми звикли бачити у візуальних новелах. Але цікаво інше. Після блукань гуртожитком і випадкових потраплянь у кімнати з напівголими дівчатами, у підсумку з'ясується, що ключ від потрібної нам кімнати з полонянкою знаходиться у якихось дивних особистостей. Бородата жінка-качок, оголена бабця і надувна жінка, я не знаю. З усіма потрібно виконати певні дії і обманом отримати те, що нам потрібно. І тут уже остаточно починає закипати мозок, бо подивіться на те, як все намальовано. Ніби якийсь школяр малював гру в пейнті. Але ж цю гру продавали і видавали Enix? Ті самі Enix, які створили легендарну серію Dragon Quest, і згодом стали Square Enix і продовжували випускати Final Fantasy. Ну, усім потрібно було з чогось починати. Загалом тут все добре закінчується, ви рятуєте свою дівчину, але наприкінці на вас чекає вибір дверей. І якщо ви не вгадаєте, то потрапите або до старої баби, або до бородатої спортсменки. Тож, нумо, спробуйте відгадати, за якими дверима ваша кохана. Окей, давайте, якщо вам не подобається все це, я розумію, не тільки порнографією прославилися новели. В основному нею, але не тільки. Давайте ж перейдемо до чогось справді цікавого і більш схожого на візуальну новелу. Ще у 1980 році американська компанія Sierra випустила легендарну гру Mystery House для комп'ютерів Apple II, яка буквально зародила усі адвенчури. Це була монохромна інтерактивна пригодницька гра, яка поміщала гравця у вікторіанський особняк із 7 іншими людьми. Спочатку гравець повинен обшукати будинок, щоб знайти схованку з коштовностями, а незабаром починають з'являтися мертві тіла інших людей. І стає очевидно, що в будинку на волі знаходиться вбивця. Гравець повинен дізнатися, хто це, або стати наступною жертвою, якщо не дізнається вчасно. Геймплей, дослідження усього, що бачите, та блукання локаціями, вводячи фрази з одного або двох слів, наприклад, північ або дістати ніж. Розробник гри Кен Вільямс та його дружина Роберта надихалися романом Агати Крісті і не лишилось жодного. На подив Вільямса, проєкт, який його дружина вважала хобі, розійшовся тиражем понад 10 тисяч примірників поштою і дуже сильно вплинув на відеоігрову індустрію. І так, це пов'язано з візуальними новелами, тому що гру мало того, що випустили у 83-му році на PC-98 з японським перекладом, так у гри з'явилося ще немало японських клонів зі схожою назвою. Наприклад, Mio no Mystery Adventure, де вам також доведеться врятуватися з особняка, розв'язуючи головоломки та вводячи команди. А протистояв гравцям сам диявол.
Дійшла новинка і до 27-річного Юджі Хорі, який прочитав в журналах про розвиток пригодницьких ігор на заході. Він був заінтригований їх концепцією, але дивувався, чому на ринку його батьківщини так мало подібних ігор. Розуміючи потенціал цього жанру, він, використовуючи свої знання мови програмування Basic, розпочав свій проект. Спочатку він бажав створити гру, яка розвивалася б через розмову між людиною та комп'ютером. Він намагався створити алгоритм мови штучного інтелекту, але зрозумів, що це просто неможливо з технологією, доступною йому на той час. Замість цього, щоб виділити гру з-поміж інших, він експериментував із нелінійним оповіданням, де основний сценарій становив 20% досвіду, а решта 80% мало бути розподілені на відповіді на дії гравця. Обмеження пам'яті зробили це надзвичайно складним, змусивши його повернутися до кількох сценаріїв із коротким розгалудженням. Хоча він все одно вважав це цікавішим, ніж програмування одного довгого лінійного шляху. Цю гру під назвою «Справа про вбивство у Портопії» було завершено у 83-му році, і вона дебютувала на домашньому комп'ютері NEC PC 6001. Згодом гру було перенесено на інші платформи, включаючи комп'ютер MSX від Konami та консоль Famicom від Nintendo. До речі, це була перша пригодницька гра, випущена на Famicom, і її унікальність швидко привернула увагу покупців, продавши 700 тисяч копій. Це тільки в Японії. Критики також хвалили роботу Юджі Хорі, насолоджуючись гарною оповіддю та динамічним геймплеєм. Гра знайшла резонанс і серед майбутніх творців. Навіть Хідео Коджіма вважав її однією з 3 найвпливовіших ігор, у які він коли-небудь грав. Це також була одна з перших ігор, в яку грав чоловік на ім'я Ейджі Аонума. Пізніше він стане режисером багатьох частин у серії Legend of Zelda. Але у гри не було західного релізу, тому весь цей вплив залишився у самій Японії. І десь уже у нульових з фанатським перекладом він трошки досяг західної аудиторії, але, звісно, вже не так вражав. Що ж такого у цій грі та чому вона усіх так шокувала? Одразу скажу, що я грав у версію для Famicom, яку фанати переклали англійською. Ця версія майже нічим не відрізняється від версії 83-го року, крім графіки. На компах вона була більш стрьомна і крива. 1982 рік. Місто Кобе, Японія. Успішний банкір на ім'я Кузо був знайден мертвий у своєму будинку в особняку Ямакава. Його секретарка Фумі та охоронець Комія знайшли його мертвим у кабінеті особняка, а єдині двері, що вели до кімнати, були зачинені. Коли вони з силою відчинили двері, щоб потрапити в кімнату, його бездиханне тіло було знайдено лежачим на підлозі з одним ножовим пораненням на шиї та знаряддям вбивства, що лежало поруч. На перший погляд, докази вказували на те, що Кузо покінчив життя самогубством. Але факти у справі не зійшлися. Кузо був успішним бізнесменом, і останнім часом справи його компанії йшли дуже добре. Здавалося б, причин для самогубства у нього не було. Поліція починає щось підозрювати. І тут у діло вступаєте ви, детектив поліції. Разом зі своїм вірним помічником Ясу вам належить з'ясувати, хто вбив Кузу, заарештувати винуватця і завершити розслідування. Що у нас по геймплею? Купа видів дій, типу запитати, взяти, покликати, показати і навіть вдарити. І навіть прийдеться бити людей на допиті, щоб вони щось розповіли. От така от гра. У оригінальній же версії усі ці команди треба було вводити вручну. Тут у Famicom трошки покращення, полегшення. Мене ця гра справді затягнула і змусила мене відкрити блокнот і прям записувати всю інформацію, що я отримую, щоб не заплутатися і нічого не забути. Блокнот у Вінді, звісно ж, я ж не допотопна людина. Якщо все знати, проходить ця гра хвилин за 20, а у мене ж це зайняло кілька ночей, адже чортів лабіринт, хто тримає у себе під особняком сраний, лабіринт? Цю частину, до речі, додали у Famicom версії. І так як ви, скоріш за все, навряд будете зараз грати у цю гру, тому я трохи розповім вам про свій досвід від проходження цієї гри і розповім усі спойлери. Бо це прям важлива штука, без спойлеру ви не зрозумієте, чому ця гра так усіх вразила. Отже, ви слідчий, ваш помічник Ясу. Було вбито Ямакаву Кузу. Починаємо шукати докази на місці злочину, і вже тут починається хардкор, бо звісно ж ніякі предмети не підсвічуються і треба натискати на усі шматки локацій, щоб нічого не пропустити. Отут справа внизу під столом, наприклад, або на нижню частину дверей, тому якщо не знаєш, що робити, то можеш довго так просидіти і жмакати на все підряд.
На початку я отримав досить очевидний натяк, що нібито винні можуть бути найближчі родичі жертви. Хоча Кузу був неодружений і не мав дітей, у нього був племінник на ім'я Тоші, і він безробітний і завжди просив у Кузу грошей. Очевидний висновок полягає у тому, що він вбив Кузу заради грошей, які міг би отримати у спадок. Однак, коли я його допитав, та після обшуку в його квартирі, зрозумів, що він просто дрібний торговець наркотиками, який взагалі не має відношення до цієї справи. Далі я припустив, що винуватцем є чоловік на ім'я Хірата, продавець овочів, який зник незабаром після скоєного вбивства. У нього є чітка мотивація для вчинення злочину, оскільки він заборгував компанії Кузу через конкуренцію місцевої мережі супермаркетів. Ми спілкуємося з його донькою Юкіко, яка знайшла якийсь номер телефону у куртці батька. Сама ж каже, що сиділа вдома увесь день, тобто у неї типу алібі. І я намагався зателефонувати за цим номером, але він не дійсний. І знаєте чому? Тому що до цього потрібно було дізнатися код міста, щоб правильно зателефонувати. Який ви дізнаєтеся, якщо зателефонуєте в довідкову за номером 104. Дізналися? Код Кіото 075. Але знаєте, що ще прикольніше? Можна обійтися без коду, а просто приїхати в Кіото і зателефонувати. Тому що це вже буде місцевий номер. Ба більше, номер телефону може бути іноді зайнятий. Просто так. Якщо зайнятий, пробуйте подзвонити знову. Але ж це може не слабо так збити з пантелику, знаєте. Ну, подзвонив, зайнято, значить треба щось інше робити. Уявляєте, який реалізм? Дізнаємося, що Хірата був на піку Амітабха. Йдемо туди і знаходимо його висячим на дереві. Бідолаха повісився, не витримавши докорів сумління. Помічник каже, що він точно винен, але чи варто закривати на цьому справу? Під тілом знаходимо лист, у якому йдеться, що Хірата більше не може займатися темними справами. Але це нічого не говорить нам про вбивство Ямакави. А пізніше Ростен показав, що Хірата помер за добу до того, як убили Ямакаву. Тобто він точно не винен. Але, до речі, на цьому етапі можна закрити справу і зробити вигляд, що винним був Хірата. Однак через кілька днів вам зателефонує начальник, посварить вас і ми повернемося до справи. Після цього я ще довго блукав туди-сюди, поки не почав слухати висновки Ясу про алібі кожного з персонажів. Виявилося, що він десь там за кадром, усіх їх ще перевірив, перепитав і дізнався, що хтось бачив, як Юкіко пішла з дому того вечора, тобто вона нам збрехала. Виявляється, що вона ходила просити у Ямакави трохи грошей для свого батька, бо той набрався боргів. І він погодився дати в борг. А це означає, що Ямакава не винен у самогубстві Хірати, бо в нього були якісь інші борги. Досліджуючи історію Кузу, я дізнаюсь, що він був такою собі людиною, особливо у бізнесі. До того, як він став президентом свого успішного підприємства, Кузу був шахраєм, який обібрав купу людей. Його партнером був чоловік на ім'я Кавамура, і от нам би його знайти. Після цього я рандомно побігав по локаціях, і після повернення до поліцейської дільниці виявилося, що дзвонила Юкіко, і вона дізналася, де знаходиться Кавамура. Йдемо на місце, а він уже мертвий, зарізаний так само, як і Кузу. Мій помічник Ясу приходить до висновку, що Кавамура вбив Кузу, а потім себе, щоб уникнути судового переслідування. І можна навіть знову спробувати закрити справу, але ваш бос скаже, що Кавамура людина з 6 судимостями і навряд чи він покінчив би з собою через перспективу 7. Потім нам повідомляють, що було знайдено карту лабіринту, яка підказує нам, де знайти таємний прохід у лабіринті, що знаходиться, під особняком. Автор гри Юджі Хорі грав у західну комп'ютерну гру під назвою Wizardry, коли він створював справу про серійне вбивство Портопії. І це помітно у версії Famicom. Дослідження лабіринту в цій версії дуже схоже на блукання підземеллями в Wizardry. Ви потрапляєте в псевдоперспективу від першої особи, у якій ви натискаєте вперед на хрестовині, щоб просуватися вперед, і ліворуч чи праворуч, щоб повернутися на 90 градусів у відповідному напрямку. Основна ж відмінність полягає в тому, що гра має реалістичний сеттинг, тож вам не доведеться турбуватися про те, що в лабіринті Кузу живе дракон чи хоча б зла собака. Йдемо за вказаним маршрутом і проходимо крізь стіну. До речі, я пробував пройти через цю стіну до того, як знайшли записку, і вона не відкривалася. Усередині потрібно покричати, і тоді відчиняються потаємні двері. Що? За якими знаходиться щоденник загиблого.
Виявляється, що під час свого партнерства з Кавамурою він обдурив власника компанії Sawaki Industries. Однак він відчув значну провину, коли дізнався, що власник і його дружина покінчили життя самогубством, залишивши 2 дітей – Фумі та старшого брата, якого взяли родичі. Знаючи, що Фумі була донькою Савакі, він найняв її своєю секретаркою, навіть збираючись залишити їй частину своїх грошей. Ми дізналися дещо нове, це прикольно, але тепер, треба повернутися назад з цього лабіринту, адже шлях назад не прописаний, і потрібно чітко його інвертувати, інакше, якщо ви десь помилитеся, то опинитеся в повній дупі і заблукаєте тут до кінця століття. Я нарешті зміг вийти з лабіринту, і я не знав, що робити. Я довго ще бігав туди-сюди, допитував усіх підряд, але нічого не відбувалося. Розпитуючи місцевих жителів у місті Сумото на острові Аваджі, ви дізнаєтеся, що старшого брата Фумі можна впізнати по родимій плямі на плечі, схожій на метелика. Але навіщо мені ця інформація? І у підсумку я зламався і поліз у гайди. І приготуйтеся дивуватися. Потрібно зайти в поліцейську дільницю, не викликаючи нікого на допит, тричі попросити взяти одяг, після чого Ясу, ваш напарник, роздягнеться. І ми знайдемо у нього ту саму родиму пляму на плечі. Він і є брат Фумі! І він зізнається у вбивстві Кавамури і Кузу. Він просто не міг пробачити людей, які довели його батьків до самогубства. От такий сюжетний твіст. Вбивця дивився вам в обличчя, щойно ви запустили гру. Неможливо переоцінити величезний вплив, який ця гра справила на ентузіастів у 83-му році. Сюжетний твіст швидко став легендою японської ігрової індустрії. Фраза «Ханнін ва Ясу» або «Ясу винуватець» – поширена кривата фраза в японській поп-культурі, яку часто використовують як жарт, коли стикаються з, здавалося б, нерозв'язною таємницею. Цей вислів був таким собі спойлером, який знали усі, і навіть ті, хто взагалі не грав у відеоігри. Фраза увійшла в мейнстрім завдяки трансляції All Night Nippon, де відомий комік і режисер Біт Такеші зіпсував гру багатьом людям у Японії таким важливим спойлером. Кінцівка гри настільки відома в Японії, що Ясу часто жартома називають найвідомішим злочинцем Японії. Юджі Хорі в інтерв'ю 2009 року навіть пожартував, що зробить продовження гри під назвою «Справа про вбивство Портопії 2. Злочинець Ясу», де більшість персонажів матиме Ясу десь у своєму імені. Неважко зрозуміти, чому твіст захопив тих, хто виріс із цією грою. Сюжети ігор 80-х років, якщо вони взагалі існували, зазвичай не були більш просунутими, ніж врятувати принцесу чи побити поганого хлопця. Іншими словами, це були скоріше виправдання, щоб стріляти в астероїди чи розбивати бочки, а не сюжет. Це взагалі може бути перший випадок відеоігри, яка мала хоч якийсь сюжетний твіст. Mystery Night, можливо, була першим прабатьком візуальних новел, але справа про серійне вбивство у Портопії розповіла, як ці візуальні новели слід створювати. А Юджі Хорі став легендою ігрової індустрії у всьому світі, оскільки потім створив серію Dragon Quest і написав сценарій до Chrono Trigger. До речі, видавцями, як ви могли зрозуміти, стала теж компанія Enix. У 73-му році відбулося ще багато релізів новелоподібних ігор. Наприклад, Ооку Марухі Моногатарі. Головна героїня жінка, яка потрапляє до замку Ооку епохи Едо і стає свідком історичних подій, що там відбувається. Така трохи історична гра, яку мені, на жаль, не зовсім вдалося знайти. Була ще друга частина Лоліти, але вона вже була текстовим квестом із парсерним введенням команд. Причому дуже кривим і незрозумілим. Суть та сама, не будемо зупинятися. Shijigen Shoujo Riddia – ще одна адвенчура, проте тут доволі мало виборів. Багато діалогів, немає інвентарю, і це сильно наближає її до візуальних новел. Ви є членом дослідницької групи на завданні з розслідування всяких містичних штук на Бермудах. У підсумку доведеться бродити паралельними всесвітами, літати на космічних кораблях. Загалом важко розібратися мені в сюжеті і в японській мові. Якщо обкладинка гри і стартовий ролик можуть натякнути, що гра буде непоганою, подальша графічна складова гри знову перетворюється на рівень пейнту. А ще у комплекті з цією грою йшли 3D-окуляри, бо тут було отаке. Ох, я забула привітатися.
Привіт, мене звати Моніка. Я буду іноді допомагати Терноксу і доповнювати його, бо він часто щось забуває сказати. Також ще цього року вийшло 2 частини Star Arthur Денсесу, яка взагалі вважається першою у світі point-and-click адвенчурою, тобто звичайним квестом з курсором, до яких ми звикли. Але квести — це вже зовсім інша історія, нас цікавить саме відгалудження візуальних новел. Ну і так, усі перераховані вище ігри, окрім Портопії, звісно, мали у собі порнокартинки і цінувалися саме через них. Таким чином, японці намацали золоту жилу і почали клопати безліч хентайних ігор, хоча дехто намагався обходитися і без цього. Всякі любителі мало не поодинці створювали кривоваті еротичні ігри і видавали з-під крила більш-менш великих видавців, таких як Enix. І коли у світі відбулася криза ігрової індустрії, володарі персональних комп'ютерів у Японії отримували дедалі більше еротичних адвенчур і, як правило, вельми низької якості. Але кризи не відбулося. З кожним роком кількість таких ігор зростала, і якщо у 83-му році можна нарахувати близько десятка таких ігор, то у 84-му їх вже було майже 30. Звичайно ж, зараз складно точно все це порахувати, і я пропоную надалі розглядати тільки більш-менш нормальні новели, якщо їх можна так назвати. Однак ще кілька років сюжет точно не буде сильною стороною японських еротичних новел, та й самого жанру візуальних новел все ще офіційно не з'явилося. Але про це ми поговоримо вже наступного разу. Ну і під кінець невеличка бонусна гра, яка точно ніяк не вплинула на розвиток жанру візуальних новел, але вплинула на мій розум, бо я вже не зможу це розгледіти. Обережно, тут будуть сцени тільки для дорослих, але я все одно зацензурю. 81-й рік якась компанія CPI з Лос-Анджелеса випустила цілу серію еротичних ігор під загальною назвою French Postcard. І випускали вони це на комп'ютер Apple II. Він уже мав повноцінний графічний кольоровий дисплей і роздільну здатність 280 на 192 пікселі, хоч і всього 6 кольорів. Ну і тут же розробники відірвалися наповну. Можна, звісно, сказати, що їхня серія порноновел була дуже близька до того, що ми називаємо візуальними новелами. Тут є текст, який можна проклікувати і отримувати нові графічні сцени. Щоправда, тексту замало, але то таке. А сюжети цих ігор просто виносять мозок, не залишаючи ні краплі здорового глузду. Почнемо з чогось простішого. Вчителька залишає вас, маленького хлопчика, після уроків, але вам це не подобається, і ви вирішуєте подарувати своїй вчительці морозиво, щоб задобрити її. Та погоджується, їсть морозиво і забуває посварити хлопчика. Або ось Салі та її сусідка повернулися з магазину, почали розглядати покупки, і дівчина просто не змогла втриматися і одразу ж вирішила спробувати на смак куплену ковбасу. Але не через рот. Ну, що тут відбувається, я взагалі не зрозумів. Ось зараз буде моя улюблена сцена. Незнайомий вусатий чолов'яга підходить до 3 дам і просить трохи уваги. Ну, може там флаєр якийсь хоче дати, я не знаю. Але він показує дещо цікавіше під своїм плащем. Дівчата ж, звісно, дуже здивовані таким великим асортиментом контрафактної продукції вусатого продавця, і після цього в захваті аплодують йому усім, чим можуть. Ну, обличчя у цій грі взагалі якісь меми. На цьому на сьогодні все. На нас чекає довгий та цікавий шлях розвитку жанру візуальних новел. Це все з вами точно не на один рік, тож якщо вас зацікавила ця тема, то підпишіться, щоб не пропустити продовження. А ще на цьому каналі буде багато іншого контенту на тему аніме, японських та українських візуальних новел та ігор, тож долучайтеся. З вами був Тернокс, і пам'ятайте, що все тільки починається. До побачення. Щастя, здоров'я.